Баскетбольний клуб «Запоріжжя» зіграв у столиці з «Київбаскетом» у рівних складах. Обидві команди задіяли по 7 гравців. Причому киянам довелося заявити одного з помічників – тренера Олексія Рубана. Команди взяли невисокий темп, але головною проблемою «Запоріжжя» став відсоток реалізації китків з гри. За рахунок виграного підбирання, попри двох височезних у складі «Київбаскета» центрових Анікієнка та Скапінцева, гості трималися на рівних. У стартовій чверті 14-13. За підсумком першої половини, незначна перевага киян – 30-28. Такої ситуації я не завидую ні одному тренеру. То, що у нас, то, що в Запорожжі, да, здесь все буде, ну, мабуть, треба сказати, все буде грати в пользу, у кого більше опит, уверенность, фізична підготовка і, звісно, удача. Да? Но мені понравилось, ми повністю нову защиту использовали сьогодні. Ви видите, думаю, ніхто ще в Україні не грав одновременно. Два парня, почти 2.20 на полі одновременно. І як не парадоксально, ми проіграли підбор. У другій половині ситуація не змінилася. Запорізьці краще контролювали щит, але влучали рідко. «Київбаскет» не міг повноцінно заволодіти перевагою, і за 5 хвилин до кінця на табло світилися рівні цифри – 52-52. У вирішальних атаках кияни влучили свої китки, а от Запоріжжю не пощастило. Команда Станіслава Овдієнка вперше в сезоні поступилася «Київбаскетом» 69-61. Тяжелая игра, из которой мы должны многому научиться. Я как тренер должен учиться адаптироваться к нестандартным ситуациям. Наши игроки, исполнители должны принимать правильные решения. И особенно наша молодежь должна учиться брать на себя больше. Особенно в таких ситуациях, как мы сейчас оказались. Да пусть игра станет таким плацдармом для нашей смелости, что ли. Найрезультативнішим гравцем у складі «Запоріжжя» став капітан Олександр Сізов, який ще не до кінця залікував травму, але вийшов грати. Він набрав 19 очок. Ну і трьохочкові, вроді би, бросили 33%, але багато було свободних бросків. І які-то можна було ще забити, і плюс ми не могли зайти в краску, там два великих, ми не знали, що робити. Попробували зацентрити, не вийшло, спробували зайти з проходу, теж отримали блокшот. І приходилось, збились на броски. И в конце, уже не скажу, что потеряли концентрацию, в конце тоже как бы дали им бросить, но Ковалев и Тертышник забили эти трешки, и как бы, и вот она и разница на табло. За відсутності двох легіонерів і травмованого Віталія Мальчевського, значно більше ігрового часу отримували молоді гравці «Запоріжжя». Приємно відзначити, що у другому матчі поспіль якісно зарекомендував себе вихованець місцевого баскетболу Данило Соколенко, який у Києві набрав 11 очок. Наступні матчі за календарем для БК «Запоріжжя» відбудуться 3 і 5 березня. Руслан Левицький, ТВ5.